Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати політичну ситуацію в Україні з гостем, політологом Денисом Кирюхіним. Вітаю вас, пане Денисе. Вітаю. Отже, 18 грудня насправді для парламентарів не був цей день досить активним. Узгодили тільки календарний план. Але і робота також буде відбуватися наступне засідання 25 грудня. Насправді за цей час може відбутися дуже багато подій. Це головним, мабуть, буде обговорення розподілу комітетів. Насправді, що зараз найважливіше для депутатів? Ну, безумовно, зараз йде головна робота не в сесійній залі парламента, а поза сесійною залою, і вона пов'язана з процесом перемовин щодо розподілу тих самих комітетів та процесом формування стійкої більшості. Ми бачили, по-перше, голосуванням, що більшість в Верховній Раді є, але я погоджуюсь з багатьма експертами в тому, що дійсно ця більшість не є стійкою. І, на мою думку, саме процес розподілу комітетів має цементувати більш цю більшість. А також є дуже важливе завдання розподілу комітетів як всередині більшості, так і між опозицією та владою. І це теж дуже досить складний процес перемовин, де ми бачимо таку жорстку позицію з боку опозиції, і я не виключаю, що внаслідок цього можуть бути певні зміни щодо першопочаткових домовленостей, про які казали, що опозиція отримує там до 13 комітетів Верховної Ради, можливо, їх буде трошки менше навіть. Але чи вдасться опозиція отримати ці контролюючі комітети? Ну, принаймні, це було б до певної міри логічно, але немає ніякого стандарту. В кожній країні, демократичних країнах, розподіл таких комітетів в парламентах є різним, немає ніяких визначених правил, щодо яких відбувається цей розподіл. І дійсно, з точки зору демократичної логіки, було б правильніше, якщо б контролюючі комітети отримала опозиція. Комітети пов'язані, наприклад, там, зі свободою слова. Це комітет, який природньо належить до опозиційних функцій, для того, адже будь-яка влада, можливо, там може хоче якось контролювати цей процес. З іншого боку, опозиція, якщо вона працює в форматі парламентської опозиції, могла б отримати і більше комітетів. Якщо б вона пропонувала певні законодавчі ініціативи, певний інший погляд на ті чи інші рішення та законодавчі ініціативи влади. А з іншого боку, за умов, коли опозиція на сьогодні налаштована на жорсткий бойкот будь-яких дій влади, таке занадто наділення позиції в більшості комітетів може заблокувати взагалі роботу парламенту. Я думаю, контролюючі функції – це безперечно те, що має належати опозиції. А інше має залежати від того, саме в який спосіб буде, принаймні з точки зору логіки влади. Я в даному випадку так оцінюю цю подію. Так от, з точки зору логіки дій влади, то вона має діяти в такий спосіб, аби забезпечити собі можливість ефективної праці Верховної Ради. Для цього які комітети потрібні? Насправді? Ну, це комітети пов'язані з обороною, комітети пов'язані з економічною функцією, економікою, перше все, там, бюджетний комітет, там, економічні комітети, так і інше. Але, з іншого боку, є цілий ряд комітетів, так, наприклад, такі, як комітет там, охорони здоров'я, чи комітет, наприклад, освіти та науки, зважаючи на те, що були задекларовані принаймні ряд реформ в цих галузях, то було б логічно, щоб влада, яка проводить реформи, віднесла відповідальність повністю за цю сферу, і дійсно, щоб вона мала можливість проводити через ці комітети ті закони, які вона вважає за потрібне. А ми зі свого боку, суспільство та опозиція, подивимося, чи вдається цій владі, чи ні. Ну, насправді, опозиція, ну, дивлячись на те, як поводиться себе зараз в Верховній Раді, взагалі на нашу українську опозицію, здається, що ну, вони дійсно просто всім дають, ну, такий от бойкот, да? Ну, так поводять себе, нібито все заперечують. А не, опозиція є сьогодні не єдиною, так би мовити, командою. Ми бачимо, є більш радикальна частина, яка взагалі налаштована на суцільний бойкот та силові якісь акції. Є частина, яка готова Приглядається або готова до пошуку певних компромісів. Ми бачимо, що є певні домовленості, компроміси навіть щодо керівництва Верховної Ради.
ми бачимо там і представника опозиції, і представників влади, і комуністів. А отже, значна частина опозиції, очевидно, є орієнтованою на компроміс, але до певної міри початок парламенту продемонстрував, що радикальна частина, вона сьогодні в опозиції задає, так би мовити, тон. І це визначає загалом всю парламентську стратегію опозиційних сил. А чи робиться дійсно результативнішим роботу парламенту? Саме така активність? Щодо роботи парламенту, то ми побачимо трошки пізніше, але очевидно, що це не досить сприяє. Але для багатьох політичних сил така форма прояву своєї парламентської активності є доволі логічною, зважаючи на орієнтацію їх виборців, що займають певні радикальні позиції. Ну, з огляду на те, що опозиція не є досить монолітною, що все-таки кожна фракція працює сама по собі, то чи вдасться все-таки опозиції об'єднатися у Раду опозиційних фракцій? На мою думку, формування Ради опозиційної фракції було б до певної міри логічним кроком, і це об'єднання має відбуватися під певну конкретну політичну програму. Зрештою, об'єднання заради об'єднання і заради блокування Верховної Ради, це я не думаю, що воно надасть користі. Це має бути представлена чітка політична програма, заради реалізації якої об'єднуються опозиційні сили. Це там кроки 1, 2, 3 там, в економіці, такі-то позиції щодо зовнішньої політики, такі-то позиції щодо соціальної політики. І заради політичні сили об'єднуються, і вони будуть вимагати, наголошувати на реалізації саме таких кроків і контролювати дії влади там в цих сферах. Так, якщо вони просто об'єднаються. Це було б, до речі, логічно. А таке ситуативне об'єднання заради просто якось там блокування Ради, я думаю, воно буде нетривалим, зважаючи на те, що у нас попереду президентські вибори, а у нас на сьогоднішній день майже в трьох опозиційних парламентських фракціях є по одному потенційному кандидату на посаду президента України, принаймні людині, що буде, очевидно, роздумувати над тим, як би балотуватися самі. А отже, в такий спосіб, очевидно, що якщо таке об'єднання без чіткої програми, без чіткої цілі таких соціально-економічних, а лише як політичне поєднання, якесь ситуативне, воно буде нетривалим. Насправді в опозиції, саме і в Батьківщині, теж відбуваються моменти розпаду. Можливо, це натяки, можливо, так, ну, деякі експерти заглядають в майбутнє, але насправді, що чекати від самих опозиційних сил, які між собою не можуть домовитися, чи зможуть вони працювати далі разом? Ні, ну, безумовно, є певні фрагменти, що певні теми, що об'єднують опозицію. Ми бачимо там, наприклад, там мовне питання, там чи питання пов'язане там з персональним голосуванням. Щодо цих питань опозиція може об'єднуватись, але є і певні питання, щодо на яких ми бачимо, що немає єдності в опозиції. Це, наприклад, питання про ринок землі. Зрештою, очевидно, що частина опозиційних політиків сьогодні, вона, зрештою, природно підтримує ці ініціативи по лібералізації земельного ринку, зважаючи на те, що вони є економічним лібералами за своїми поглядами. Для частини опозиціонерів це є неприпустимо. Цінна низка питань, що їх і об'єднує, і роз'єднує. І саме тому я і кажу, що якщо немає домовленості щодо головної програми дії опозиції, щодо тих завдань, які вона прагне вирішити, якщо будуть просто гасла, дійсно, то ефективність цього об'єднання буде вкрай низька. Об'єднує так само і якби митний союз, і вступ, і Янукович не поїхав до Москви. Насправді, що це може означати? Бо опозиція погрожувала ще раз зустрітися, якщо підпише угоду все-таки Янукович. Тепер, насправді, що робити опозиції, як себе поводити далі? Ну, принаймні, той факт, що офіційно був відкладений запланований на сьогодні візит президента в Москву, я думаю, тут головний вплив не, безумовно, не опозиції, а очевидно, що не є домовленості між сторонами, я маю на увазі Україну, Росію, щодо тих питань, навколо яких йшли перемовини, щодо ключових питань, пов'язаних із ціною на газ
для України і майбутнім української газотранспортної системи, а також, зрештою, щодо тих протоколів Митного союзу, до яких там Україна приєднується. Чи ми бачили позицію української сторони щодо того, що вона прагне трошки змінити правила вступу до Митного союзу, вважаючи там особливу ситуацію України. Але чи вдасться це зробити? Ну, принаймні, ми бачимо, що перемовини йшли, але той факт, що президент не поїхав, свідчить про те, що немає домовленості. Угу. Ми ще не знаємо всіх деталей, але підписувати, очевидно, поки що нема чого. І тому цей візит був перенесений, відкладений. Ми побачимо, на який тривалий період. Ну, я думаю, а опозиція, вона буде, очевидно, продовжувати займати свою ту лінію, яку вона і займала, зважаючи на те, що до певної міри вона тут має підтримку і з боку західних країн, там Європейського Союзу. Якщо говорити дійсно і про перспективи на 2013 рік, яким чином може змінитися робота Верховної Ради за цей час, коли все-таки, можливо, вже розподіл комітетів буде, і, власне, всі домовляться? Ну, коли відбудеться розподіл комітетів, зрештою, Рада зможе розпочати повноцінно функціонувати. І наступний рік буде такий дуже серйозний, я би так сказав, це рік важливих економічних рішень, зважаючи на те, що у нас економічні, соціально-економічні питання будуть попереду політичних питань стояти. Mm-hmm. Принаймні, так буде декотувати такі умови нам життя. У нас наступний рік – це не виборний, ну, за виключенням виборів в Києві, які мають відбутися, а економічна кон'юнктура, зовнішньоекономічна кон'юнктура буде не досить вдалою, не досить сприятливою для української економіки, адже наша економіка орієнтована на експорт, перш за все, і це головне наш бюджетонаповнюючий напрямок. А в такий спосіб, я думаю, що дуже важливо, чи зможе Рада ефективно приймати ті соціально-економічні рішення, можливо, навіть непопулярні рішення, які будуть потрібні для вирішення гострих економічних проблем. І тут, безумовно, відкривається так широке поле для такого політичного маневрування, зважаючи на те, що прийняття непопулярних рішень дає надзвичайно, якщо влада буде протягувати ці непопулярні рішення, це надзвичайно добрий ґрунт для піару з точки зору того, що ось там влада не думає про бажання там про простих людей, так і інше. Але чи не втратить от такими заявами опозиція довіру виборців своїх? Ну, якщо постійно все заперечувати. Ну, принаймні, досвід останніх там років в Україні свідчить про те, що не стільки опозиція отримує довіру населення, скільки влада втрачає довіру населення. І в такий спосіб отримує довіру населення опозиції. А у нас одним з головних мотивів голосування на виборах, особливо на президентських виборах, це голосування не за, а проти. А отже, до певної міри тут головним гравцем виявляється влада. Чи зможе вона забезпечити за собою певну підтримку виборців, певну підтримку людей, чи вона її втратить? А якщо втратить, то це дійсно без відносно до того, як буде діяти опозиція, це не дасть їй принаймні електоральних балів. От наскільки зараз важливо дійсно прийняття все-таки для себе партії регіонів, більшістю загалом персонального голосування, про яке говорить опозиція, щоб і виборці також більше довіряли до партії влади? Наскільки це важливо? Ну, принаймні, я думаю, що якщо казати про певні зміни в роботі парламенту і пов'язані з цими змінами рівень довіри виборців, я думаю, навіть не стільки персональне голосування, яке зараз так загострило, питання, про яке зараз загострила позиція, скільки питання про обмеження депутатської недоторканності було б таким позитивним кроком, який би дозволив якось тримати довіру виборців до депутатів. Це обмеження депутатської недоторканності, воно більш вразливе, і воно певно порушує певні депутатська недоторканність своїм фактом, порушує певну соціальну справедливість суспільстві, коли виявляються люди, що не можуть бути тому взагалі. Це важливіше. Я, на мою думку, вважаю, що це більш важливе питання, ніж персональне голосування. Проблема персонального голосування, так, вона дійсно є, і ця проблема, зрештою, не лише українського. Але все-таки вона колись вирішиться. Це взагалі проблема не лише українського парламенту. Багатьох парламентарів в інших країн також стикаються з цією проблемою, там вона
вони вирішують безпосередньо цим, що, як, наприклад, в Великій Британії, рішення приймається просто більшістю від присутніх. Що ж, я вам дякую. На жаль, вже немає часу. Ми ще обов'язково будемо стежити за всіма подіями, обговорювати. Дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був політолог Денис Кірюхін. Залишайтеся на Парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.